Громада Луцька прощатиметься із захисником Андрієм Головачовим. Відспівування відбудеться завтра, 20 квітня, об 11 годині у Кафедральному соборі Святої Трійці. Про це інформує прес-служба міськради. Наш земляк був призваний на військову службу та загинув 14 квітня в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. Тепер герою навіки 43 роки. Поховають Андрія Головачова у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща.